Землі поза межами населених пунктів вже до кінця 2018 року мають перейти у власність об'єднаних територіальних громад. Відповідне рішення уряд ухвалив 31 січня. Здійснюватися передача земельних ділянок буде виключно за згоди об'єднаних територіальних громад. Не дай Бог, хтось в якомусь куточку України, району спробує передати землю без рішення ОТГ, яка поза межами населеного пункту, але входить в ОТГ. Хочу зазначити, що за це буде абсолютно чітка кримінальна відповідальність. Винесемо з кріслом, викинемо просто з кабінету. Хоч прем'єр-міністр і наголосив, що процес передачі земель має розпочатися вже 1 лютого, на місцях з даною ініціативою не поспішають. Зокрема, посадовці у Борзнянському районі з постановою уряду ознайомитися ще не встигли. По телевізору чула, що дійсно, що сказав прем'єр-міністр про те, що є процедури, як ми можемо зробити. Я постанови не бачила. Проте, кажуть, зараз працюють у напрямку перегляду договорів з аграрними фірмами щодо підняття орендної плати за невитребувані паї. Йдуть напрацювання про те, що невитребувані паї, і на всіх нарадах я говорю, я менше 8% не бачу, 10-12% бачу, і напрацювання по цьому є. Договори ж Борзнянської райдержадміністрації з агрофірмами стосовно оренди невитребуваних паїв були підписані 10, а то й більше років тому. З тих часів договори не змінювалися, незважаючи на те, що більшість з них мали б переглядатися райдержадміністрацією кожні 2 роки. І поки в інших куточках країни орендна плата за невитребувані паї вже перевищує 8%, агрохолдинги на Борзнянщині досі сплачують лише від 3 до 4% за мінімальною оцінкою землі. Через таку бездіяльність або, як припускають місцеві жителі, корупційну складову у Борзнянській райдержадміністрації, бюджет щороку втрачає мільйонні надходження. Невитребувані паї, не мої особисто вони, але ж в мене ж теж душа болить. Чому ви користуєтесь тим, що чиновники продажні, не відстоюють інтереси державні, громадські інтереси? Та вони свої особисті відстоюють. І ви цим користуєтесь. Ви зараз задаєте питання по поводу невитребуваних паїв. Невитребувані паї договір підписувався 10 років назад. І тоді були такі ставки. Наразі ж громадськість у Борзнянському районі сподівається, що затверджений урядом процес передачі земель громадам нарешті покінчить з одноосібними рішеннями посадовців щодо розпорядження земельними ділянками. Та чи відбудеться передача земель без навмисного затягування і до того ж з урахуванням інтересів громад, покаже час.